коридорах гуманітарно-педагогічної академії людно. Одні дослідники вже захистили власні наукові доробки, інші чекають своєї черги. Більше 500 кращих школярів краю підготували роботи у 58 різноманітних секціях. Історії – це секції нашої рідної української мови, це секції, які пов'язані з технічними науками, і нас це радує. Ось, є секції комп'ютерних, це наук, нас також радує, і це секції фізики. А ще літературознавці, техніки і майбутні генії у сфері IT-технологій. Мені захотілося вибрати таку тему, як розвиток детективного жанру у творчості Агати Крісті. Я готувалася до роботи з приблизно жовтня, дуже довго шукала матеріал, ми виправляли, якщо щось не так. Тобто, робили ідеальну роботу. Моя наукова робота є цікавою, тому що вона якби не представляє якесь програмування, це є просто анкетування, чи знають учні про хмарні сервіси і як ними користуються. Я вважаю це досить цікавою темою, адже майже всі користуються хмарними сервісами, і я також. Серед претендентів на звання кращих вчених Малої академії наук і наші майбутні колеги-журналісти. Я досліджую вплив фейку на свідомість людей, тому що, на мою думку, це зараз дуже актуально, тому що в зв'язку з інформаційною війною зараз, яка ведеться в Україні, це надзвичайно необхідно висвітлювати такі теми. Члени журі конкурсу наукових робіт – вчені з різних вишів області. Кажуть, дитячі дослідження дедалі частіше вражають неординарними ідеями. Це дуже багато різних мов програмування, це дуже цікаві технології використовуються сучасні, вони володіють різними цікавими засобами, вони орієнтуються вже зараз і на мобільні платформи, намагаються пробувати писати для планшетів, для смартфонів. Так, це цікаво, це приємно і це показує, що є перспектива. Педагоги вже сьогодні прогнозують юним подільським вченим райдужну перспективу, адже рівень знань старшокласників області активно зростає. І що приємно, сільська молодь не пасе задніх. У нас є попередній рік одне призове місце, безпосередньо перше місце. І хлопчик безпосередньо також став і отримав премію президента України. Тобто це дитина, яка потужно, гарно написала роботу і на сьогодні отак серйозно займається наукою. Переможця обласного етапу конкурсу науково-дослідницьких робіт захищатимуть честь Хмельниччини на всеукраїнському рівні. Інтелектуальне змагання відбудеться у березні-квітні. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.